бачите, з одного боку, з іншого боку, у нас є ця постійна проблема, які, безумовно, присвячено ця зустріч. І хочу зазначити, що керівництво нашої обласної військової адміністрації, воно не стоїть острою тих проблем, які є. Вони, безумовно, потребують рішення. У нас було декілька ініціатив щодо вирішення на законодавчому рівні. І ці ідеї, вони знаходяться в стадії обговорення. Тому нема їх прогресії, як би ми хотіли, але над цим ніхто не забуває, всі працюють. Хочу звернути вашу увагу на декілька моментів, які пов'язані з основним питанням, яке ми зараз будемо говорити. Перше, що влада пам'ятає про кожного. Друге, ми розуміємо, що в нас іде зараз такий історичний процес формування нашої держави і її розвитку, що захисту такого буде потребувати ще більше людей, ніж зараз є. І на цьому також зосереджена увага обласної військової адміністрації. Ви самі бачите, що багато є проєктів, і вони зараз також знаходяться в пріоритеті. Ніхто не розправляє перший, другий, третій. Все воно дуже важливо, але фінансові обмеження, вони існують з об'єктивних обставин, бо в курсі цієї всієї нашої ситуації, як ніхто інший. Ті люди, тут майже всі, хто за столом, вони носили або носять погони, розуміють ті обмеження і той час, який ми зараз з вами переживаємо разом. Це не збавляє тих обов'язків, які є, але є реалії, які ми також маємо враховувати, я на це наголошую. Більше того, я хотів би ще зазначити про регламент зустрічі, в зв'язку з тим, що в нас вже це не буде там таким чином в вигляді несанкціонованих якихось випадків. Всі знають після цих проблем, всі готувалися до цієї зустрічі на один день, проводилися, умовно кажучи, експертні зустрічі. Ще на останніх хочу сказати, що я, як також пенсіонер внутрішніх справ, вже відчув про те, що держава турбується, і індексацію останніх пенсій я отримав.